Вітаю! 24 квітня видалося насиченим на події. В ефірі телеканалу «Правда тут» підсумки дня, що минає. Що ж цікавого трапилося у Львові та області сьогодні, покажемо вам уже за мить. У Львові вже більше тижня з квартири не можуть забрати тіло померлого. Поліціянти все чекають рішення суду. Не треба нам цукерок. У Львові добровольці пікетували бізнес Петра Порошенка. У пам'ять про жертв геноциду вірмен в Османській імперії у Львові відправили молебен за тих, кого знищили молодотурки. Кілька днів пролежав на підлозі. Жінка, що проживає по вулиці Науковій, почула стогін про допомогу із сусідньої квартири. Львів'янка знала, що в цьому помешканні проживає самотній літній чоловік. Недовго думаючи, сполохана сусідка викликала патрульних. Прибувши на місце події, копи не гаяли ані хвилини, вирішили потрапити в замкнену квартиру через балкон. Офіцер патрульної поліції побачив чоловіка, який лежав в безпорадному стані на підлозі. Дідусь зізнався рятівникам, що пролежав так зо два дні. Згодом 71-річного громадянина госпіталізувала швидка. Поправка Лозового у дії. У Львові вже більше тижня з квартири не можуть забрати тіло померлого. Поліцейські все чекають рішення суду, а сусіди мучаться від нестерпного трупного смороду. Як живеться людям поряд із мерцем та чому Феміда так довго не могла дати дозвіл на поховання померлого? Дивіться далі. Нестерпний сморід, що досі відчувається з цього вікна. За словами мешканців будинку, тіло чоловіка пролежало у цій квартирі понад тиждень. Зараз помешкання опечатано Личаківським райвідділом поліції. Ксенія мешкає на вулиці Медової Печери, 7. Дівчина почула нестерпний запах. Сморід просто не давав дихати. До мене друзі приходили, кажуть, чого у вас так пахне, саме як будто щось розкладається. Запах поширювався по всьому будинку. Щоб дізнатися, звідки ж він, сусід взяв драбину та заглянув до затхлого помешкання через вікно. І побачив там бездиханне тіло чоловіка. Я його пару днів ще тому бачила. Він лежав десь в лікарні на Топольні. У нього ніби запалення було, бо тут приходила терапевт, до нього я бачила. А потім лежав десь тиждень, його виписали. Потім він... Десь 9 квітня до мене застукав, що йому погано, викликати йому швидку. Я викликала, він тут посидів, вийшов, все собі приготував, правда, чистий, помитий. Я думала, що я трупом впаду. Та я відкрила вікно і скоро закрила, бо я думала, що з надвору йде. А то видно звідси смердів. Люди негайно викликали поліцію. Поступове звернення 21 квітня о 17:30 годин. Личаківський відділ поліції про те, що по сусідству поряд з ним мешкає, тобто чути запах з квартири номер 40. Копи приїхали та до квартири зайти не змогли, двері були зачинені. Відповідно до закону, взламати їх правоохоронці не мали права, допоки суд не ухвалить відповідного рішення. Тіло чоловіка залишили гнити тут, у квартирі. Однак до Феміди поліцейські чомусь звернулися не відразу. У зв'язку з тим, що повідомлення було надійшло в суботу практично в 17:30 годин, відтак поки повинні пройти певні відповідні процесуальні дії, зокрема встановити, як я вже повідомляв, особу користувача власника приміщення, що можна відповідно провести за допомогою виключно звернутися в відповідні певні установи. Правоохоронці звернулись з клопотанням до суду лише через два дні. Вчора в 12:30 слідчі звернулися з клопотанням про надання дозволу на проникнення до житла особи, де ймовірно знаходилася особа. Суд розглянув і в 14:15 вже готове було рішення, вони забрали і проводили слідчі дії. Судді кажуть, тут очевидне недбальство поліції. Люди почали звертатися і поліція приїхала в суботу. Десь під вечір вони виявили ці обставини. А чому вони не зверталися із клопотанням? Це їх потрібно питати. В нас є слідчі судді, які чергують на вихідні. І тобто, якби таке клопотання поступило, то суд би, звичайно, його розглянув, розуміючи ситуацію. Ба більше, представники Феміди наголошують, в клопотанні не були повністю вказані вихідні дані покійного чоловіка, тільки ім'я та прізвище. Зараз в суді вже розглянуто друге клопотання призначення експертизи тіла. Ось так поправки Лозового працюють на ділі. Без довідок тіло забрати до моргу зась. Нам вдалося отримати фотографії з цієї квартири, де 8 діб пролежав покійник. Кажуть, померлий у квартирі проживав сам. Був добрий та привітливий, однак прикладався до чарки. Іванна Галайко, Сергій Медведєв, «Правда тут».
Модна контрабанда. Брат і сестрою намагалися перетнути кордон двома мікроавтобусами, обравши зелений коридор. Однак у митників виникли підозри, чи не перевозять часом родичі заборонених предметів. Працівники митниці вивели автівки зі смуги спрощеного контролю у спеціально відведене місце. І під час перевірки виявили, що багажники і салони мікроавтобусів були заповнені чоловічим та жіночим одягом у кількості 7 тисяч одиниць. Скоріше за все, товар везли на закордонний ринок. Справу про порушення митних правил скерують для розгляду до суду. Аукціон з ремонту будівлі колишнього російського культурного центру оголошено. Львівська облрада в системі «Прозоро» заявила про закупівлю з реконструкції будівлі на вулиці Короленка 1А. Тут за 6,5 мільйонів гривень мають створити будинок воїна. Відповідно до технічного завдання, у споруді необхідно провести гідроізоляційні роботи, ліквідувати грибок, замінити перекриття, провести опалення, якого тут не було багато років, відремонтувати водопровід, каналізацію, провести опоряджувальні роботи всередині будівлі, утеплити фасад. Влаштувати евакуаційні сходи з другого поверху, пандус, зрізати аварійні дерева біля будинку та посадити нові кущі. Пропозиції щодо участі в аукціоні прийматимуть до 7 травня, а проведуть його 10 травня. Не треба нам цукерок. У Львові добровольці пікетували бізнес, що асоціюють із Петром Порошенком. Десятки героїв АТО з плакатами та гучними гаслами вимагали від президента обрати або бізнес, або країну. Ціна нашої незалежності – це кров наших хлопців. Не заробляй своїми цукерками на крумі. Діти хочуть мати батьків, а не твої цукерки, які ти розсипав по цілій Україні. Порошенко, добровольцям визнання! Чи солодке зараз життя в тих, хто першими пішли захищати свою країну від ворога? Ні, на 5-му році війни влада не визнає добровольців учасниками бойових дій. Волонтери, бійці АТО та сім'ї загиблих не можуть користуватися жодними пільгами. За останні гроші складалися, купляли собі одяг, який форми, одяг, берці, взуття. Їм допомагала, за границю допомагала. Самі думали про себе, про них держава не думала. І далі не думає. Не думає, що залишилися старі мами, батьки старенькі, яким потрібна допомога, діти. Відтак воїни, активісти та вдови військовиків вирішили протестувати. З плакатами і наліпками пікетувальники завітали до магазину солодощів, з брендом якого пов'язують прізвище Петра Порошенка. Добровольці вимагають від Верховної Ради прийняття законопроекту номер 7190 і надати їм статусу учасників бойових дій на державному рівні. Найбільше цей законопроект у Верховній Раді блокують депутати від фракції БПП. Тому з приводу цього, по приїзді Порошенка до Львова, ми зустрілися з ним, передали йому вимоги. Обіцяв розібратися, не відреагував. Більшість добровольців, повернувшись з війни, потребують вартісного лікування, а власних коштів у бійців не вистачає. І ті нардепи, які у перші дні війни закликали чоловіків йти на фронт та обіцяли, що держава не забуде своїх героїв, тепер бійців-волонтерів просто ігнорують. Я боєць ЗСУ, я інвалід війни першої групи, маю всі шанси відновити своє здоров'я і вже 2 роки добиваюся лікування. Нема нас в Україні нормального лікування. Є, але дуже слабеньке і ніяких шансів. А є приватні, вони дуже дорогі нам не по кишені. Уже незабаром такі мирні акції протесту відбудуться і в інших містах України. Якщо ж Петро Порошенко не відреагує на демонстрації, активісти обіцяють прийти під стіни його будинку. Юлія Янішевська, Григорій Сюськін, «Правда тут». Львівський локомотиворемонтний завод збиткує, а втрати зросли на 39%, а це приблизно 30 мільйонів гривень. За перший квартал цього року виробництво отримало понад 7 мільйонів збитків, а це майже на 5 мільйонів більше у порівнянні з минулим роком. Загалом за січень-березень підприємство відремонтувало 165 колісних пар на 8 мільйонів гривень і виготовило ще 138 пар теж на суму майже на 8 мільйонів. Також залізничники відремонтували 16 тягових двигунів та 2 одиниці рухомого складу. Перевірці таки бути. За рішенням суду рятувальникам дозволили проінспектувати один із торгових центрів Львова, в якому вже 2 роки не проводилося подібних заходів. Що з цього вийшло, дивіться у нашому сюжеті. Минулого місяця адміністрація одного з торгово-розважальних центрів Львова продемонструвала журналістам, як справно у них працюють усі протипожежні заходи. Ці двері утримуються, вони не закриті, вони утримуються електромагнітним замком, який, знову ж, при спрацюванні пожежної сигналізації розблоковується автоматично. При пропаданні електроосвітлення він розблоковується автоматично. Дана система антипаніки дозволяє відкрити будь-якому для евакуації, відкрити двері в випадку, якщо займання в цьому протипожежному відсіку.
безпечно перетнути, після чого двері на самодотягувачах закриваються. Два кран-комплекти, під'єднаних постійно до пожежного водопроводу. Один рукав, другий рукав. Це рукав меншого діаметру, який також застосовується. І знаходяться два вогнегасника, щоб ви переконалися, що вони справжні. Нею можуть користуватися, ну, зазвичай, скажімо так, само собою, пожежні підрозділи, але в випадку спеціально навчений персонал вже торгового центру. Однак влаштували це все на показ, адже надзвичайників з ревізією протипожежної безпеки до торгового центру не пускали ще з 2016 року. Через це рятувальники довгий час судилися з керівництвом закладу. І нещодавно терези Феміди таки перехилилися на бік пожежників. Тепер їх до себе ТРЦ змушене впустити. А от журналістам тут цього разу зовсім не раді. Представники центру категорично заборонили будь-які зйомки під час перевірки. Коментувати своє рішення на камеру також не захотіли. Але попри усе, ревізія таки почалася. Адміністрація об'єкт надали перелік документів, які вони нам зобов'язані представити для ознайомлення з забезпеченням протипожежного захисту даного об'єкту. Триватиме перевірка до 4 травня. Тоді надзвичайники і озвучать свій остаточний вердикт стосовно протипожежної безпеки цього торгового центру. Тож уже незабаром ми дізнаємося, чи було що приховувати керівництво об'єкту від камер журналістів. Давид Берішвілі, Віталій Ільчишин, Оксана Павлишин, Дмитро Кривенко. Правда тут. Сухотив освітян та медиків на Львівщині в першому кварталі 2018 року на облік вперше в житті взяті 340 осіб із діагнозом туберкульоз, серед них семеро дітей. І заразними формами сухоти взяті на облік понад 200 осіб, а це 60% від занедужалих. Встановлено, що в 4 випадках джерелом інфікування неповнолітні були близькі родичі хворих. Окрім того, захворювання зареєстровані серед медичних працівників. 3 осіб – працівників виховних і навчальних закладів, 2 осіб – працівників промислових підприємств та торгівлі – 2 осіб. Загалом же у порівнянні з минулим роком захворюваність на туберкульоз на Львівщині знизилася на 12%. У пам'ять про жертв геноциду вірмен в Османській імперії у Вірменському катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці відправили молебень за тих, кого знищили молодотурки. Окрім того, в супроводі літургійного хору прихожани нагадали – пам'ять сильніша, аніж геноцид. Згоріло їхнє селище, пропали їхні мули. Бредуть вигнанці в дорогу неблизьку. Щоб мову свою рідну їх діти не забули, їм літери виводять вірменки на піску. А вітер, який палючий вітер. Овуглені обличчя січе. Лише виведеш ти слово і з тої в'язі літер, а слово ж без коріння покотиться втече. Вірмени сумують. У 1915-16 роках над цією нацією холоднокровно розправились молодотурки. Били, вбивали, катували по дорозі, а деякі просто мене витримували і йшли в пустелі 60 і більше днів, і деякі просто вмирали. Сльози падають на траву. Вірмени біля хреста моляться за тих, кого замордували кати. Вбито майже 2 мільйони населення. Вагітні жінки, беззахисні старці та невинні діти. До тепер наші землі там, дійсно, правда, є дуже велика частина, де ніхто там не проживає. Не турків, не вірменів. Вони навіть пустують, наші церкви знищуються. Можливо, там і пасуться ягнятки турецькі, але факт в тому, що наші землі там, наш Арарат там. І до останнього ми будемо боротись і нагадувати всьому світу. Вірмени закликають, геноцид у 1915 році в Османській Туреччині повинен бути визнаний цивілізованим світом. Нагадаю, одночасно з винищенням вірмен в Османській імперії мали місце геноцид асирійців і понтійських греків. Велика частина вірменської діаспори виникла з утікачів з Османської імперії. Іванна Галайко, Сергій Медведєв, «Правда тут». Повернення до першопочаткового вигляду. На площі Ринок 19 підприємці зобов'язали самостійно відновити перший поверх будівлі та відремонтувати балкон. Компанія незаконно перепланувала будівлю. На місці віконного простору облаштували дверний. А це, на думку посадовців міськради, може зашкодити пам'яті культурної спадщини. Окрім цього, горе-підприємець отримає також штраф у розмірі 17 тисяч гривень. На відновлення історичної будівлі мері дали півроку. Нагадаю, у Львові створили комісію, яка регулює подібні порушення. За спотворення або взагалі знищення історичних пам'яток міста штрафуватимуть на немалу суму – від 17 до 170 тисяч гривень.
Галичанка бореться за золото. Львівські гандболістки успішно зіграли у матчах четвертого туру Балтійської ліги. Тепер готуються до фінального етапу змагань, які відбуватимуться у Львові. Докладніше про підсумки матчів галичанки у Литві дивіться в сюжеті. У передостанньому турі Балтійської ліги львівські гандболістки перемогли білоруську Роднічанку та литовські Гарляву і Жальгіріс. В першому матчі змогли переграти і головних суперниць із Гомеля, але в другому поступилися. Ми грали ігри по дві в день. І ми завжди грали з такими командами напередодні Гомеля, важкими досить. Може, ми багато сил з ними віддали там, але ми зараз працюємо над тими помилками. Я думаю, що у Львові рідні стіни допомагають, вболівальники допомагають, батьки. Я думаю, що ми зможемо їх переграти. Галичанка лідирує у турнірній таблиці, випереджаючи Гомель на 2 очки. Щоб здобути золото, львів'янкам потрібно вигравати у білорусок фінальні матчі. Хотілося б більше підтримки вболівальників, тому що рідні стіни, хотілося, щоб трибуни більше підтримували. І тоді ж вже якийсь більш емоційно сильніший. Найкращими гравчинями у складі галичанки стали півсередня Мар'яна Маркевич та воротарка Вікторія Салтанюк. Для мене не є важливо забити гол, для мене є важливість більше там віддати гарну передачу чи зіграти комбінацію з стяжкою, бо більше забивали наші півсередні. Ну, можливо, так обрали, не знаю, глядачі, тренера. Мені було надзвичайно приємно. Вікторія Салтанюк замінює травмовану Марію Гладун з лютого. Каже, відчуває відповідальність і не хоче підвести команду. Радіє, що її старання помітили. В принципі, я довольна, але ще б трішки десь треба, завжди треба до чогось стремитися, допрацьовувати. На гандболісток чекає гаряче завершення сезону. У четвер їдуть в Ужгород, де зіграють матчі з Карпатами та Дніпрянкою. З 2 по 4 травня змагатимуться у фіналі чемпіонату України, а вже 5-го поборються за нагороди Балтійської ліги. Давид Берішвілі, Алла Васьковська, Григорій Сюськін. Правда тут. На цьому в мене все. Команда телеканалу «Правда тут» продовжує слідкувати за подіями Львова та області, щоб уже зранку розказати вам ще більше цікавих новин. Натуральне та корисне. Зовсім скоро у Львові з'явиться сервісний центр Choice. Тут ви зможете придбати для себе збалансовані лікувальні фітокомплекси, а також косметичні засоби та здорове харчування. Компанія Choice виробляє якісні екопродукти для своїх споживачів вже понад 14 років. Адже користуючись сумнівними засобами гігієни та шкідливими продуктами для догляду за оселею, ми наражаємо себе на небезпеку. Натомість у сервісному центрі Choice ви зможете придбати продукцію, яка є безпечною не тільки для дорослих, але й для немовлят. Ми самі розуміємо, що дуже велика кількість інгредієнтів хімічних штучного походження, вони провокують в організмі утворення ракових клітин. І зараз, в принципі, весь світ бореться з цим і розуміє, що потрібно переходити все-таки на натуральне. А знайти справді хорошої якості натуральні продукти зараз є дуже складно. Компанія Choice пропонує відвідувачам серію косметики White Mandarin та натуральну побутову хімію Green Max. Цікавинкою є також здорове харчування у вигляді пророщених зернят. Суміш із насінин пшениці, вівса, кукурудзи та ячменю має неабияку біологічну цінність. Вона поліпшує травлення та в порівнянні зі звичайними злаками засвоюється в організмі краще. Зерна – це взагалі унікальний у нас продукт. Це є суміш 4 злакових і настільки продуманий весь процес від вирощення, пророщення, ну, тобто висушення зерен, пророщення. Вони все відбувається у закритому такому циклі і немає доступу туди людина. Тобто настільки все ідеально, навіть я б сказала, чисто. Уся продукція компанії проходить ретельну перевірку. Фахові консультанти допоможуть знайти індивідуальний підхід до кожного клієнта. А вже після першого разу використання як косметичних, так і побутових засобів ви відчуєте приємні зміни. Компанія взагалі засновувалась для того, щоб могти саме українцям в першу чергу забезпечити якісною продукцією, яка є безпечна не лише для людини, і для навколишнього середовища. У нас всі інгредієнти розщеплюються і є безпечні для тварин, для землі, для води, для будь-якої рослинки. Грандіозне відкриття сервісного центру відбудеться вже незабаром. На вас чекатиме чимало розіграшів та приємностей. Без подарунків не залишиться ніхто.